Вітаю, дорогі друзі! Знайшов сусід чудовий кущ троянди Керіо. Троянда Керіо має квіти жовтого кольору. Сорт відноситься до чайно-гібридних. Бутони троянди Керіо класичної бакаловидної форми зі злегка вигнутими краями пелюсток. Володіє легким, ненав'язливим ароматом, який дарує весняний настрій. Широко застосовується в якості зрізаних букетів завдяки малій кількості шипів і слабого запаху. Висота куща досягає 1 метр 20 сантиметрів, в ширину до 60 сантиметрів. Троянда Керіо стійка до морозів і захворювань. Жовтий відтінок бутонів під активним сонячними проміннями перетворюється в лимонний. Квітконоси прямі. Троянда Керіо. Зараз ближче. Мені лично дуже-дуже подобається цей кущ троянди Керіо. Троянда Керіо. Це я, друзі, у сусіда. Троянда Керіо. Ну, красиво. Ідемо далі, може ще щось знайдемо. Цікаве і красиве.